На території Івано-Франківщини уже існує кілька мілітаризованих організацій, зокрема батальйон територіальної оборони. Частина цього підрозділу діє і на території Надвірнянщини, однак його подальша діяльність поки що не визначена. Ви знаєте, що в кожному населеному, в кожному районному центрі буде взвод територіального батальйону Івано-Франківського, який буде дислокуватися в Делятині. Він вже, в принципі, сформований і пройшов бойове злагодження. Тому питання стоїть тільки в тому, чи буде він відправлений на схід, чи він буде він виконувати на даний час задачі на завдання на території області. Народне ополчення Прикарпаття стане ще однією мілітарною структурою на теренах нашого району. Сергій Хамчук розповів про структуру цієї організації в межах області і району, зокрема. Що стосується народного ополчення Прикарпаття, я говорю слідуюче, що у нас на Прикарпатті, можливо, перше на Україні, формується з'єднання. З'єднання – це хто в армії служив, це дивізія. Що вона себе представляє? Штаб з'єднання знаходиться в Івано-Франківську і розподілено по зонах відповідальності з'єднання на 4 зони. Це Калуш, Коломия, Надвірна, Івано-Франківська. Кожен, де будуть розміщені загони, полки своїм управлінням. Підрозділи народного ополчення в районах будуть мати власне управління. Тут же буде розміщено управління полка. В межах сільських та селищних рад мають бути сформовані групи. Їх формуванням повинні займатися сільські та селищні голови. Своїм управлінням, це я хочу вам сказати, для того, щоб могла бути якась система зв'язку, система взаємодії, система якоїсь організації. Що стосується Надвірнянського чисто району, значить ми в Надвірній розміщуємо управління полка і робимо батальйон. Батальйон складається з груп. З груп, тобто це група в місті Надвірна і групи при кожній селищній раді. В кожній селищній раді це повинна бути група від 10, ну це в залежності від кожного села, від 10 до 50 чоловік. Також голова громадської організації розповів про функції, які повинні буде виконувати народне ополчення. В мирний час ми проводимо заходи перші. Це охорона громадського порядку, це допомога Державній службі з надзвичайних ситуацій по ліквідації надзвичайних ситуацій. І проводимо саме головне – це підготовку, первинну підготовку і підготовку до, як би сказати, для проведення воєнних дій. Тож вступати до лав народного ополчення Прикарпаття можна, не боячись, потрапити в гарячу точку на сході України. Основним його завданням є захист території Прикарпаття та допомога у вирішенні нагальних проблем, які виникають тут.